Народився Анатолій Копосов у 1984 році у Тернополі. З 10 років займався бальними танцями, неодноразово приймав участь у конкурсах та концертах. Представляв Тернопільщину у Києві на звіті художньої самодіяльності України. На хлопця тоді покладали великі надії, він багато чого досягнув і хотів підкоряти нові вершини. Та займатися улюбленою справою – танцями – не дозволила хвороба. У 20-річному віці лікарі діагностували у Анатолія гостру мієлобластну лейкемію. Мій внук займався бальними танцями, танцював в клубі «Альянс», їздив з концертами. Були великі надії на нього. Утворив був навіть свій клуб. А зараз хвороба заборонила, при тій хворобі він не може цього робити. Просто живе і працює. Живе зараз він на квартирі, бо як перший раз захворів, нам прийшлося багато чого продати. І їхню квартиру, все, що можна було, то ми продали. Перший раз хворобу вдалося подолати, та у червні цього року раптово помер батько Анатолія. Після пережитого стресу стався рецидив і лейкемія повернулася. Зараз Анатолій Копосов перебуває в гематологічному відділенні обласної лікарні. Лікарі наполягають на хіміотерапії та пересадці кісткового мозку. Чим швидше це зробити, тим більші шанси на одужання. Проте 150 тисяч євро на операцію, яку робитимуть у Білорусі, у родини немає. Назбирати таких грошей абсолютно в нас, в родині, це неможливо. Немає, ну неможливо. Прошу всіх людей, всіх. Перше, що вас Бог спасав від такого горя. А друге, поможіть, я втратила сина, поможіть спасти життя внука. Зараз Анатолій Копосов про танці і не мріє. Він вірить і сподівається, що знайдуться люди, які допоможуть врятувати йому життя. Номер телефону до бабусі Анатолія Копосова Віри Іванівни 25 04 25.